Welcome to Apple Tree Channel. Hello, girls and boys. I'm so glad to see you again. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за підручником Quick Minds, англійська мова, третій клас. І так, тема друга, урок другий, lesson 4, вибачте, сторінка 21. So, look, read and say the letter. Поглянь, прочитай і скажи літеру. До якої літери, до якого об'єкту відповідає опис? І так, the doll's happy. The doll's happy. Лялька щаслива. The doll's happy. The doll's happy. Літера A. Great. A. Two. The monkey's funny. The monkey's funny. Monkey. Де у нас мавпочка? Мавпочка кумедна. C. The yellow monster's sad. The yellow monster's sad. Жовтий монстр сумний. Ось він. H. 4. The green monster's serious. The green monster's serious. Зелений монстр серйозний. D. The blue robot's dirty. The blue robot's dirty. Синій робот брудний. G. The teddy bear's old. The teddy bear's old. Ведмежатко старе. The teddy bear's old. Ведмежатко старе. B. The orange robot's clean. Помаранчевий робот чистий. F. The puppy is young. The puppy is young. Puppy. Щеня молоде. І. Ми прочитали з вами зараз описи усіх наших ляльок, які бачимо зараз на малюнку. Окей. Побачили ми з вами одну дивну річ, що у кожному тексті у нас є слово, яке закінчується начебто на літеру S, так, апостроф S. The dolls, the monkeys, funny, monsters sad, monsters serious, robots dirty, bears old, robots clean, puppies young. Справа в тому, що апостроф S – це скорочене написання, і на вимові ми також його скорочуємо, слово is. Це слово є поєднанням для речення. В реченні воно поєднує слова, щоб речення було цілим. Це слово зазвичай вживається після предмета. Дивіться, the doll's happy, лялька як предмет, так, вона є щаслива. The monkey's funny, the monkey is funny. Дослівно можна перекласти, мавпочка є кумедна. The yellow monster's sad, monster is sad. Жовтий монстрик є сумним. The green monster is serious. Зелений монстрик є, is serious, є серйозним. The blue robot's dirty. The blue robot is dirty. Синій робот є брудним. The teddy bear is old. Ведмежатко є старим. The orange robot's clean. Помаранчевий робот є чистим. Robot is clean. The puppy is young. The puppy is young. Щенятко, так, собачатко наше, молоденьке. Отже, апостроф S в словах – це є is, яке в українській мові перекладається як є, являтися або десь перебувати. В англійській мові воно може писатися скорочено. The doll is happy, the doll's happy. Лялька щаслива, лялька щаслива. Перекладається однаково, написання різне. Коротке написання дуже часто використовується в усньому мовленні. Ми говоримо «the doll's happy», скорочено. «The puppy is sad». «The puppy is sad». Now listen and say. А зараз давайте з вами послухаємо і повторимо за диктором ці два речення. Два типи речень. Там, де «is» повністю, і там, де «is» скорочено. The doll is happy.
The doll's happy. The puppy is sad. The puppy's sad. Great. Отже, скорочена форма написання дуже часто нас виручає саме в усному мовленні, так? Замість того, щоб говорити the doll is happy, the doll's happy. Це сприяє швидкому вимовлянню та говорінню потім в висловлюванні цих слів. Окей. So, task 3. Write a sentence and mime. Yes. Напишіть речення, а потім покажіть його. Так, здогадайтесь. My sentence is about a cat. Моє речення про кота. The cat's happy. Кіт щасливий. Так, там. My sentence is about a dog. The dog's dirty, for example. Пограємо у цю гру на уроці разом з вчителем. So, that's all for today. На цьому це все. Сьогодні на уроці ми з вами вивчили форму скорочення дієслова is, яке є дієсловом зв'язкою в англійському реченні. Так, is – це повне написання, апостроф s – його скорочене написання. Goodbye, good luck! До зустрічі на наступному занятті, на якому ми будемо з вами читати історію. See you!